Вітаю вас, шановні телеглядачі! Це передача «Вектори духовності». В одному полтавському храмі є старовинна ікона «Хлібний спас» або «Христос благословляючий». Вона знаходиться праворуч від царських врат, і кожен, хто підходить до причастя, ніби відчуває на собі погляд Господа. Але чому хліб? Чому спас хлібний? Ікона, про яку йдеться, українського письма другої половини 19 століття. Більшість людей тоді жили бідно і, звичайно, цінували і самий хліб, і працю хліборобську. Тим не менше, на іконі євангельський епізод. Отже, сенс зображення, вочевидь, небуденний. Який же? Ось і вирішили ми, ведучі програми «Вектори духовності», священник Стефан Водяник і я, журналістка Людмила Нестуля, з'ясувати, про що вона, ота ікона, написана українським майстром Дмитром Рудичем. Чим є хліб, що його благословляє Христос? І який голод він повинен потамувати? Вітаю, шановні глядачі! На цьому тижні Православна Церква святкує перенесення мощей святителя Іоанна Златоуста. Іоанн Златоуст – великий вселенський вчитель та ієрарх. Помер у 407 році у місті Комани на шляху до місця ссылки. Засуджений у результаті інтриг імператриці Євдоксії за сміливе викриття пороків, які царювали у Константинополі. Перенесення його чесних мощей із Коман до Константинополя сталося у 438 році, через 30 років після смерті святителя, при сині Євдоксії, імператорі Феодосії II. Учень святителя, святий Прокл, патріарх Константинопольський, звершуючи богослужіння в храмі Святої Софії, промовив проповідь, у якій, прославляючи святителя Іоанна, говорив: «О, Іоанн, життя твоє було важке, але смерть славна. Гріб твій блаженний і нагорода щедра по благодаті і милосердю Господа нашого Ісуса Христа». Присутні у храмі були настільки глибоко зворушені словом святителя Прокла, що навіть не дали йому закінчити проповідь і стали однодушно благати патріарха ходатайствувати перед імператором, щоб мощі святителя Іоанна було перенесено до Константинополя. Імператор, переконаний святителем Проклом, дав згоду і повелів перенести мощі святого Іоанна. Мощі внесли на корабель і доставили до Константинополя. Раку з мощами було поставлено у церкві святої мучениці Ірини. Патріарх відкрив гроб, тіло святителя Іоанна виявилося нетлінним. Імператор припав до гробу зі сльозами і просив прощення. Народ вигукнув: «Прийми престол твій, отче!» Тоді патріарх, Прокл та клірики побачили, що святитель Іоанн відкрив уста і промовив: «Мир усім». Так навіть по смерті святі продовжують свідчити про всемогутність Бога живого. Отож, шановні телеглядачі, триває 96-й випуск передачі «Вектори духовності». Наша зустріч сьогодні незвичайна. Темою обговорення буде іконопис, зокрема, відоме іконописне зображення, яке має назву «Христос благословляючий». Відштовхнутися хотілося б саме від образу, який у нас у Полтаві зберігається у Спаській церкві. Іконопис, він обов'язково передає якісь євангельські сюжети або якісь моменти, пов'язані з життям святих. От у даному випадку, який епізод, напевно, євангельський, слугує поштовхом для того, щоб створити ось таке іконописне зображення? На цій іконі зображається центральне таїнство Святої Православної Церкви. Це встановлена Господом Богом священна дія, при якій певна речовина при маслосуборуванні – це єлей, при хрещенні – це вода, при літургії – це хліб і вино освячується і починає вже діяти сам Господь.
Тобто в синергії, у певній співзвучності діє і людська воля, і божественна. І Господь встановив таїнство для того, щоб через хрещення ми мали можливість відродження і народження у нове життя в Господі. А через священну Євхаристію, так називається, або божественна літургія, так, коли приноситься на літургію, на службу хліб і вино, і священник разом із усім приходом моляться, аби Господь благословив, зіслав благодать Святого Духа і приложив хліб в тіло Господнє, а вино в кров Господнє. От я, до речі, буду про це запитувати у вас. Отже, але повернемося до того, який саме євангельський епізод ліг в основу сюжету, який обрав іконописець для того, щоб зобразити Христа, от який освячує дари, так можна сказати. В Євангелії розповідається, що незадовго до своїх страждань, до арешту, до Гефсиманського боріння, Господь Ісус Христос зібрав своїх учнів для звершення Тайної вечері. І це трапеза. Звичайно, трапеза, яка перейшла у таїнство. І от з Євангелія від Луки цей уривок хочеться зачитати, в якому, власне, говориться про встановлення божественної літургії. Першу літургію звершив сам Господь Ісус Христос. І відтоді усі літургії, які звершуються до сьогодні, також звершуються Господом Ісусом Христом. Отже, говориться, і взяв Господь хліб, і дякував, і преломив, і дав їм, тобто апостолам, говорячи, це є тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене. Це робіть на спомин про мене. І от на спомин про Господа Ісуса Христа, і це таїнство літургії, і надалі вже 2000 років звершується. Також і чашу після вечері, говорячи, ця чаша є новий заповіт в моїй крові, яка за вас проливається. Як це могло виглядати? От що ми знаємо з іконописної традиції, з євангельської традиції? Хто знаходився поруч з ним? Взагалі, як відбувалися ось такі вечері або ось такі трапези, саме в традиційному такому сенсі? В нашій традиції вже прижилося зображати тайну вечерю, яка відбувається за столом, за звичайним європейським столом, так би мовити. Це трансформація, яка відбулася в нашій свідомості. В Ізраїлі лише римські окупанти їли за такими європейськими столами, а в ізраїльській традиції, було по-іншому. Вживалася їжа за лежачі, за невеликим столиком. Ну, на сході дастархан називають. Так. Невеликий столик з невеличким підйомом, і на трапезі возлежали. Христос здійснює певні дії, так? І внаслідок цих дій, як я вже сказала, якісь звичайні продукти, набувають нових властивостей. Що відбувається? Є певна межа у практичному богопізнанні, де свідомість, логіка вже не може досягти до такої висоти. Тому що розум, логіка, логіки, розум грецькою мовою, раціо латиною, він пристосований саме от до матеріального вічного міра, до світу речей. В речах із світу божественного вже людська логіка, людське раціо вже не діє. І це недостатньо досконалий інструмент для богопізнання раціо. І тому тут якраз необхідний акт віри. Що ж відбувається? Господь благодаттю своєю освячує хліб і вино, яке стає дійсними, не символічними, а дійсними тілом і кров'ю Господа Ісуса Христа. Мені неодноразово задавали люди, цікавлячись питання, а от навіщо взагалі, як от відбувається, навіщо для християнина дуже є важливим причастя?
А причастя – це таїнство, яке обов'язково повинно бути присутнім в житті християнина. Сказав Господь, хто не буде їсти тіло і крові мого, той не буде, тому не буде життя вічного. Тобто, щоб мати життя вічне, треба причащатися. Це таїнство встановлене самим Господом ось на вечері, як ми це щойно читали з Євангелія. І от така асоціація, ну, яка нібито як є зрозумілою для людей. Коли якийсь організм є важкохворий, смертельно хворий, і вже повноцінно органи, системи не функціонують, щоб врятувати, прибігають до донорства. Роблять переливання крові і пересаджують якісь органи або тканини здорові, які здатні функціонувати. Подібним чином в нас діє отрута смерті. Отрута, яка переходить від покоління в покоління. Отруту, яку ми можемо збільшувати в прогресії своїми власними гріхами. І святі тайни тіла і крові Господні направлені на оздоровлення, на зцілення людського єства, зміцнення віри, зміцнення волі. І безліч є випадків, коли зцілення фізичні відбувалося, дякуючи тому, що людина із смиренням, із вірою приймала святе причастя. Я так думаю, що Христос закликає своїх учнів і разом із ними послідовників християнського віровчення по-новому подивитися на те, яким має бути богослужіння, якою має бути молитовне звернення до Господа. Таїнство – це інструмент, за допомогою Богом встановлений, даний, за допомогою якого ми можемо приймати Господа. Тому що сама людина в своєму акті віри – це лише немічний трудар, який намагається скарабкатися до духовних височин. Але досвід показує, як у Старому заповіті, оцю прірву між гріхом, людством, враженим гріхом і Богом може подолати лише сам Бог. І тому Господь приймає людське тіло, приходить на землю і дає нам можливість надалі, перебуваючи у вірі, ще й споживати його тіло і кров для того, щоб його життя перебувало в нас. Отож, шановні телеглядачі, ми завершуємо нашу програму. Сьогодні в центрі нашої уваги було відоме іконописне зображення «Христос благословляючий». Наступного разу ми зупинимося на тому, яке значення у житті вірян має таїнство Євхаристія. А сьогодні ми прощаємося з вами. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.